Дімка, на, тримай, передаси 400 гривень папові. Ну, добре. Давай. Передам, без проблем. Добре, все, я на роботу. Пока-пока. Пап, чуєш, пап? Да, Дімка, що? Пап, так хочеться дати тобі ладоху? Що ти сказав? Ти нічого не попутав? Пап, то є ж не безплатно. А за 200 гривень? За 200 гривень? Ну, добре, давай. От! Нічого собі! Вау, як класно! Пап, а ще одну ладоху! Дімка, ти не офігів? Пап, то ж не безплатно, ще за 200 гривень! На! Ну, добре, давай. Ой! Якби не гроші, я б тобі врізав! Вау, крутяк! Чуєш, а де ти взяв гроші? Та як де? Це мама передала, сказала тобі передати. Шо, а ну сиди! Ого, пап, а чого ти мене не кличеш? О, а нащо тебе кликати? Де заказував суші? Як де? Дімка, суші зум, ти ж знаєш. А, ну точно, ти ж завжди там заказуєш. Пап, а давай пограємо в ігру? Дімка, які ігри? Подивись, скільки смакоти стоїть, я б до ігри грати. Ну давай. Ну добре, давай. Закрий очі і скажи, чого ти тільки там заказуєш суші? Добре подумай. Закрити очі? Ну добре. Мені подобається суші зум, тому що вони швидко готують і швидко привозять. І ніколи ні разу ще мене не підвели, завжди вчасно і смачно. Дімка! Повністю з тобою згідний. Дуже смачно. О, пап, а що ти робиш? Та нічого, Дімка, просто сижу. Понятно. Пап, а можна тебе щось спитати? Давай, валяй. Що валяй? Кажу, питай давай, що ти хотів спитати? Пап, чого на пачці цигарок пише «куріння вбиває», а на бутилки з алкоголем не пише? А на що на бутилку з віскі писати «куріння вбиває»? Ой, просили мама і тато, і я... Краще б не питав. Ой-ой-ой-ой! Дімка, що таке? Зуб болить. Зуб болить? До стоматолога підем? Да, піду. Ну давай, збирайся. Добре. Мам, я готовий, пішли. Ну от ми і прийшли. Боїшся? Боюсь. Ну біжи, я тебе тут почекаю. Добре. Все, ми вже закінчили, можете забирати свого сина. Дякую вам велике. Дімка, що треба сказати тьоті? От сука. Дімка. Дякую. Вибачте його, вибачте. Сам такий, понял?